Мелодія, яку знає весь світ, народилася тут. Микола Леонтович – український композитор, автор «Щедрика». Він походить із міста Покровськ, місто, яке сьогодні бореться за існування на лінії фронту російсько-української війни. Леонтович усе життя присвятив українській музиці. Він узяв просту народну мелодію і перетворив її на безсмертний шедевр. Разом з українською еміграцією ця музика дісталася Америки. Там Щедрик отримав нове життя. У світі його знають як «Carol of the Bells» – один із найвідоміших різдвяних хітів усіх часів. Сьогодні, коли Покровськ під обстрілами, ця мелодія знову звучить як голос України. Поки звучить Щедрик, Україна живе.